Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games, мене звуть Ігор. І нарешті до мене доїхала ця просто чудова, супер-класна гра Blood Rage. В неї були пригоди. Ну, звісно, для гри про вікінгів це не дивно, в неї були пригоди і нарешті вона доїхала. Це гра від Еріка Ленга. Ну що, будемо відкривати? І дивитися, що в нас тут таке приїхало величезне. Ну, арти тут просто неймовірні. І що в нас тут? Настав Рагнарок. Кінець світу близько, каже нам ця гра. До речі, ця гра локалізована Geekage Games. Величезне дякую їм за це. За те, що останнім часом локалізує просто шалену кількість дійсно хітових речей. Ну що, поїхали відкривати? Так. Нас зустрічають правила гри. Ілюстровані все. Мені здається, тут все зрозуміло. І тут далі в нас, що тут? Тут в нас планшети усілякі. Дивимося, що тут. О, Вальгалла. Планшет Вальгали. Планшети кланів вікінгів. Клан Вовка. Клан Змії. Клан Крука. Клан Ведмедя. Отак от, чотири клани, які йдуть в базовій грі. Далі. Що в нас ще є? У нас ще є тут. Як це витягнути? Цікаво. А ми все ж таки спробуємо. О! Мені здається, в мене вийшло. Так, ну це планшет епох. Перша епоха, друга, третя епоха. І навіть трошечки жетонів. Трошечки жетонів, які нам знадобляться для гри. Ну, це зрозуміло. Це традиційна історія. Поле. Так. Blood Rage. Ну, поле, звісно, ну просто кльове. Ви подивіться на це поле. Ух! Слухайте, мені подобається. І тут нас зустрічають коробочки з чимось. Ну, по-перше, у нас є ось такі жетончики. Ось такі жетончики, які показують, скільки очок набрав той чи інший гравець. Так. Отак от. Так. Їх теж 4. Так, далі. У нас є карти. Трьох епох, скоріш за все. Але давайте рухатися далі. Що в нас тут? О, дістаємо першу коробочку, дивіться. І тут. В цій коробочці. Тут, скоріш за все, монстри знаходяться. І таки да. Дивіться, які тут. Ну, давайте так. Це ж гра від Кмон чи Сімон. Ну, насправді Кмон, да? Тому що Кулмініонот називається компанія. Дивіться, який просто крутий. Крутезна фігурка. Слухайте. Ну, давайте так. ФФГ, треба повчитися ще такі кльові фігурки робити. Ну, це точно їм не в обіду, вони кльові ігри випускають, а ось фігурки кмони випускають просто. Просто круті. Можна просто насолоджуватися цими фігурками. Так. Нічого собі, який монстряка. Так. А як воно? Точно він звідси? Мабуть. Ну і такий монстр. А. Ну, вони величезні, вони круті. Слухайте, мені це подобається. Угу, так це не працює. Отак це працює, я зрозумів. Добре, поїхали далі. Відкриваємо велику коробку. Зараз ми її як дістанемо. Опа! Відкриваємо. І тут в нас. О! Ха-ха!
купа всього. Так, тут у нас підставочки чотирьох кольорів, це зрозуміло. Так, і тут у нас будуть наші бійці. Давайте якось. Так, як їх сюди покласти? Мені ж... Отак давайте. Давайте ми отак от покладемо. І це знову ж таки фігурки монстриків. Круть. Дивіться, які. Величезні були круті, маленькі теж, дивіться, які бомбічні. Круть. Мені здається, круть. Так. Це, мабуть, Валькір'я, да? Така, дивіться. Прям летить. Ось якась теж дівчинка з ножем. Так, в нас є дракари. Вони просто з різними парусами, різного кольору, але вони однакові. А ось всі бійці кланів, вони всі різні, тобто їх немає однакових. Дивіться, які вони крутезні. Ну просто неймовірно, ви знаєте, просто можна заліпати і дивитися на ці фігурки. Це хто? Круг, мабуть. І ось є бійці клану якогось ось такого, мабуть, да? Дуже схоже. Це клан, не знаю, Вовка чи когось. Далі є ось такі бійці. Круть. І ось тут ще купа бійців, дивіться. Є ось такі бійці. З сокирами. Є ось такі бійці, теж з сокирами. Ось зі списами є, дивіться, які вікінги. І усі щити на спинах. Та, ну круть. Просто неймовірна круть. Ну тут дивіться, з молотом, ще хлопці з сокирами. Їх просто дивіться скільки. І всі просто крутезні фігурки. Неймовірно круті. Неймовірно круті фігурки. Мені це дуже подобається. Так, фігурки супер. Єдине, що ми ще не подивилися, що у нас тут за карти. Давайте спробуємо відкрити. Угу. Нічого собі, як запаковано, так просто і не відкриєш. Ну ми з цим впораємося. Так. О! Дивимося. І тут карти бою, карти квестів і карти монстрів. Карти монстрів чорні, не тільки монстрів, а й дивіться, і це покращення навіть. Це воїн, покращення апгрейдинг воїнів, дракарів, ярла, це монстри, це покращення клану. І це вже пішла друга епоха. Тут карти трьох епох. І всі вони ось такі. Круть. Круть. Дракар, ярл, монстр, валькірія, да, точно, я вгадав, валькірія, темний ельф, вогняний велет. Покращення клану. І третій. Третя епоха. Крижаний велет. Воїн Гель і таке інше. Ось такі
неймовірно круті. Неймовірне круте наповнення в цій грі. Мені здається, що це просто бомбічна історія. Вже хочеться швидше її розкласти і зіграти в цю неймовірну гру. Ну, якщо ви додивилися до цього місця і ще не встигли поставити вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього не зробили. Поставити, залишити коментар. І, якщо є бажання, долучитися до підтримки каналу. Це все в описі до цього відео. І до наступних відео. Пока-пока!